У Дніпропетровську цими вихідними пройде посвячення у мурожі. 16 листопада о 10 ранку на Монастирському острові кожен бажаючий у супроводі професійних плавців може випробувати власні сили та скупатися в Дніпрі. Свято присвячено Дню студента та проходить під гаслом «Без шкідливих звичок». Після запливу на гостей очікують польова кухня з гарячою кашею, веселі ігри та конкурси. Хто перший раз хоче прийти до нас, щоб вони одягли одразу купальники, одели, взяли с собой переодеваться, взяли горячий чай и полотенце, чтобы можно было одеться. На правах Нептуна, конечно, будет интересна программа и посвящение моржи, как это у нас традиционно проводится, и понятно, что будет у нас чай со сладкими пирожными и так далее. Потому что наши все заплывы, которые первый раз, я уже 13 лет плаваю в холодной воде, вот, проводятся под девизом «Не пить, не курить и не ныть».